Інформаційний підсумок понеділка в ефірі UA Вінниця. В студії працює Валерій Кузнєцов, сурдопереклад Марини Нікітіної. Сьогодні у випуску ви побачите. Катався на самокаті та потрапив під колеса машини. У аварії постраждав 5-річний хлопчик. Жителям Павлівки, які ремонтували будинки, власним коштом виплачують компенсацію. 250 фазанів випустили в мисливські угіддя Вінницького району. У Вінниці 5-річна дитина потрапила під колеса легковика. Автопригода сталася 13 серпня в одному з приватних секторів міста. Хлопчик, катаючись на самокаті, раптово виїхав з подвір'я на проїжджу частину. З численними травмами малого госпіталізували до реанімаційного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Про його стан та яка відповідальність загрожує водієві машини, дізнавалась Дар'я Красовська. Ми знаходимося на вулиці Гончарова, що у районі П'ятничан. У суботу на цьому місці сталася аварія, де постраждала 5-річна дитина. За попередньою інформацією слідства, 5-річна дитина раптово виїхала самокатом на проїжджу частину з території приватного будинку володіння і потрапила під колеса Volkswagen. Хлопчика 2013 року народження з численними травмами та у шоковому стані госпіталізували до реанімаційного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Хлопчик Скотський Артем Андрійович, неповних 5 років житель міста Вінниці, поступив до дитячої обласної лікарні 11 серпня близько 7 години вечора, доставлений каретою швидкої медичної допомоги в дуже важкому стані. Стан його обумовлений був важкістю саме нейротравми, тому що при госпіталізації дитина виявлена обширна скальпована рана над правою півкулею головного мозку, вдавлений перелом тім'яно-скроневої ділянки з частковою ампутацією скроневої кістки та частковою ампутацією правого вуха. Дитині в ургентному порядку виконана комп'ютерна томографія головного мозку, діагностовано множинні уламкові переломи кісток мозкового відділу черепа і невідкладно дитина взята в операційну. На момент, коли сталася аварія, з Артемом була його бабуся Любов Васильівна. Розповідає, що водієм, який збив її онука, є їхній сусід. Чоловікові 32 роки, в нього також є сім'я і вони у гарних стосунках. Я була на подвір'ї, можна сказати, що так, відкрив калітку і вибіг на вулицю. Це не можна сказати, що чи просився, чи ще так вийшло. Ну, я так думаю, що людина, як водій, відволікся. Зі слів лікаря Олени Київської, стан хлопчика наразі стабільний, проте важкий. Попереду у нього довготривала реабілітація. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за статтею 286 – порушення правил безпеки руху та експлуатації транспорту. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини. Жителям Павлівки Калинівського району, чиї будинки постраждали від вибухів у вересні минулого року, виплачують грошові компенсації. Відповідне рішення прийняли на позачерговій сесії обласної ради. Гроші отримають селяни, котрі ліквідовували пошкодження власним коштом. На відшкодування витрат з обласного бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Ось лопло обої. Ось його біля між вікнами, то поперек десь хотіло підняти, поперек порвало. А тут верхом тут міняли, то тут взагалі теж все кругом побито було. Хто ж мені на обої хтось буде давати гроші? Треба самим все робити. Считається, що твоя хата, ти й роби. Вибиті вікна, тріщини в стінах та побитий шифер. Те, що жителька села Павлівка Любов Гриненко разом з родиною застала вдома після вибухів на арсеналі боєприпасів, жінка називає розрухою. Каже, минуло більш ніж 10 місяців, а хату й досі відбудовують. Тут ми за гроші робили, а тут робили нам, бригада робила сумника. Ось в цих трьох кімнатах робили потунки. Минулоріч відшкодування Любов Прокопівна отримала лише за шифер. З нинішньої компенсації хоче повернути гроші хоча б за крокви. Воно й до цих пір важко, бо ну що ж, 1500 пенсія, що ми можемо за 1500 зробити? А воно ж все, і як день, так дорожче і дорожче всі матеріали. Загалом у селі Павлівка внаслідок вибухів на арсеналі пошкоджено більше тисячі будинків. Нині на місцеву пошту перераховано 1,5 мільйона гривень. Людям попередньо телефонують і викликають до відділення. Своїми силами поставила 8 вікон, а гроші дали тільки за одне, бо я одна написала, бо я дуже чесна. Думала, що це може людям комусь більше треба. На сьогоднішній день після
того, як були прийняті гроші обласною радою про рішення про виділення коштів 5 мільйонів, по заявках є 240 будинків. А це саме йдуть по виконаних роботах. Це більше роботи, які люди виконали, або які людям там, де, скажімо, люди менш заможні, де люди не змогли щось зробити, ми описуємо і їм вже даються кошти на те, щоб вони зараз зробили ці роботи. Серед тих, хто не до кінця підлатав хату, і Микола Гуменчук. Чоловік сподівається, що зимою не буде протягів у будинку. Лопали перестенки, шпакльовка навіть підлітала. От шифер там. Ну, просто наробили біди. На даний час допомога десь там вроді 3 тисячі. З виділених 5 мільйонів на відшкодування павлівчанам піде 3 мільйони 600 тисяч гривень. Остальні кошти це 520 тисяч буде перераховано на сільську раду для купівлі будинку, який постраждав і який не підлягає відновленню. Також буде розрахунок з проєктними організаціями, які виготовляли в минулому році кошториси. І на капітальне будівництво 500 тисяч і також за установку вікон, які проводилися в 2017 році. Нині на руки жителям Павлівки видали 452 тисячі гривень. У селі продовжує працювати комісія з обстеження пошкоджених будинків. Вікторія Гетьман, Володимир Черніков. Новини. Вінниччина є лідером в Україні за кількістю підписаних із сімейними лікарями декларацій. По області всього на одного сімейного лікаря припадає 901 підписана декларація. По Україні цей показник складає 690. За словами заступниці директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Надії Марусяк, загалом в області укладено 912 тисяч угод із лікарями. На сьогоднішній день у нас заключено декларацій 912 681 декларація. Да. І ми практично по Україні по заключеним деклараціям займаємо перше місце, і це є 50%, коли відсоток по Україні 35,2. Ну, це говорить про те, що є співпраця сімейного лікаря з пацієнтом, і відповідно є довіра пацієнта до сімейного лікаря, який довіряє, хоче в нього обслуговувати. Завдяки активності пацієнтів лікарі на Вінниччині матимуть і високі зарплати. Збільшення окладів стало можливим завдяки збільшенню фінансування закладів первинного рівня, що уклали угоду з Національною службою здоров'я. Кількість лікарів, яким нарахована зарплата від 11 тисяч до 15 тисяч, за липень місяць нараховується 73 таких лікаря по Вінницькій області. Наприклад, кількість лікарів, яким нарахована зарплата від 15 до 18 тисяч, у нас нараховується 61 лікар, це за липень місяць. Медичні сестри, яким нарахована зарплата від 6 до 9 тисяч, у нас і на сьогодні, за липень місяць, 131 медична сестра. І кількість медичних сестер, які співпрацюємо разом з сімейним лікарем, кошти від 9 тисяч до 11 тисяч нараховано 37 медичним сестрам. В угіддях Вінниччини продовжують випускати фазанів. 250 пернатих поселили в селах Широка Гребля та Медвеже Вушко Вінницького району. Птиця вибаглива, кажуть мисливствознавці, проте здатна призвичаєтись до наших природних умов. Минулого року їх випустили майже 2 тисячі. Вперед. 125 фазанів випускають в угіддях села Широка Гребля Вінницького району. У минулому році тут було випущено мала кількість, 25 голів фазана. Але фазан – птиця вибаглива, вона сама вибирає собі місце. І як ми побачили по тих результатах, він тут найкраще прижився. Порівнянні з Вороновицею, Мізяківськими хуторами, де було випущено понад більше, ніж півсотні. Привіт. Це самці кричать. Це яка красуня. Для них угіддя як ніяк. Тут немає або ріпаку, або якоїсь гречки. Фазани обов'язково повинна кормова база має бути і, безумовно, вода. Як ми бачимо, тут є очерета, вода, де їм є заховатися, де від хижаків, від небезпеки, і попити води. Він в жарку погоду, він пору року, він охолоджує себе, зайшовши в воду. І на протязі 2 місяців вугіддя, якщо він... Будемо сподіватися, що він благополучно тут переживеться, це вже буде дорослий фазан.
А це фазан венгерський. В нього зовсім інше забарвлення, він темніший і пробиваються зелені такі пір'їнки. Ще 130 угорських та звичайних фазанів випускають поблизу села Медвежевушко. Птахам по 4 місяці. Навесні, за словами мисливствознавців, пернаті мають створити гареми і дати перше потомство. Минулому році до 2000 фазанів у гілі Хутимер було випущено по області, а в цьому році, нещодавно, на минулому тижні, випускали угіддя Немирівщини 200 голів фазана, і ось зараз продовжуємо у Вінницькому районі. Мета, звичайно, природу підживити новим видом, забезпечити мисливців новим мисливським видом. Також нагадують мисливствознавці про штраф, який повинен сплатити мисливець за незаконну добуту дичину. Штраф в районі 2000 гривень. Так що просимо віднестися з порозумінням, не добувати. Вже буде відкрито полювання на них. Будь ласка, будемо проводити полювання, будете брати відстрілки і добувати свої трофеї. Місцевих мешканців просять підгодовувати птахів взимку. Лена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини. У Вінниці волонтери годують безхатченків. Таких у місті близько 200 осіб. Роздаватимуть їжу щоп'ятниці о 17 годині біля ринку «Урожай». У рамках проєкту «Допоможемо вижити» людей, що не мають даху над головою, забезпечуватимуть провізією. На місці чергуватимуть медики та психологи. Долучитись можуть усі небайдужі. Також діятиме пункт збору одягу, що розташований за адресою вулиця Воїнів-Інтернаціоналістів, 12. Собираются люди, которые не имеют определенного места жительства, но я знаю, что будут приходить кушать не только люди без определенного места жительства, но это и престарелые люди, люди-инвалиды, которые, может быть, сегодня не имеют возможности полноценно питаться. Наваристый суп с куриным бульоном, с курицей, он такой густой, чтобы был питательный. Это хлеб, это чай. Сегодня мы начинаем, и потому мы будем, естественно, увеличивать этот рацион. У неділю Вінниця на один день перетворилась на «Інстаграм-столицю». 12 серпня відбувся фестиваль для усіх, хто захоплюється мобільною фотографією. Серед запрошених були професійні фотографи, інста-блогери, спеціалісти з просування у соцмережах, а також моделі та дизайнери одягу. Впродовж 6 годин спікери навчали слухачів, як і з чого створювати контент та як зі звичайного аккаунту зробити стильний фешн-профіль. І таким побачили понеділок кореспонденти UA Вінниця. Я ж бажаю лише добрих новин. Дякую, що дивились.